Продовжую розповідати про схеми, які провертає головний по дерибану землі в Києві Петро Оленич. Отже, поїхали. Вітаю, друзі! З початку приходу Зеленського та його команди до влади іде стабільне повернення старих кадрів Януковича, схемщиків, антимайданівців та звичайних кремлівських холуїв, які відкрито працюють на країну-агресора. З приходом за команди головою ОП стає Андрій Богдан, близький друг заступника голови адміністрації Януковича Андрія Портнова. Роботу Портнова на спецслужби Росії доведено в циклі розслідувань Центру «Миротворець» про агента Казбека. Після того, як Богдан став головою АП, він одразу взявся за захоплення влади в Києві, намагаючись відсторонити законно обраного міського голову Віталія Кличка. Зрозуміло, що можливість дерибанити столичну землю для Богдана та його подільника-забудовника Вавриша була одним з головних завдань. Але не сталося. Будучи від природи не дуже розумним, а по суті достатньо обмеженим банальним рішалою, Богдан надірвав пупок і був звільнений після чисельних зашкварів. Саме Богдан почав процедуру віджиму будівельної компанії «Укрбуд» у забудовника Микитася. А потім схему продовжив ще один юрист Портнова, фахівець по розгону Євромайдану Олег Татаров. Татарова призначають заступником голови ОП, тобто пішов Богдан, друг Портнова, прийшов Татаров, юрист Портнова. Тепер зрозуміло, що в офісі президента завжди повинен бути, ну, якийсь там друг Портнова. Під час розслідувань зловживань Укрбуду з квартирами для Нацгвардії Микитась пішов на угоду зі слідством та розповів про те, що Татаров працював його компанією Укрбуд на посаді спеціаліста по схемам. В народі це називають простіше – рішала. А саме головне, на судовому засіданні стосовно махінації в Укрбуді прокурор надав докази, що саме Татаров надсилав співробітнику Укрбуду фотопаспорта заступника директора Державного експертного центру МВС Константина Дубоноса. І давав йому пряму вказівку зареєструвати право власності на паркомісце зі знижкою в 100%, що було простим хабарем. Дубонос за це вніс недостовірні дані до експертизи. Занизив вартість житлового комплексу на Печерську з 81 до 7 мільйонів гривень. Отже, ОПГ Портнова Богдана Татарова взялось налагоджувати схеми по дерибану київської землі. І тут їм стає у нагоді старий дружбан і подільник по партії регіонів, який зараз займає дуже корисну посаду директор департаменту земельних ресурсів КМДА Петро Оленич. Татаров та Оленич швидко знаходять спільну мову і вже одразу після призначення на посаду в офіс президента тесть Олега Татарова Олександр Павлушин з подачі Оленича отримає від Київради земельну ділянку розміром майже 1,5 гектара у Святошинському районі по вулиці Краснова, 33. Вдумайтесь, 1,5 гектара в Києві. Оленич просить надати землю компанії тестя Татарова, Direct Capital, при тому, що ця компанія одноденка з уставним капіталом 200 гривень і тільки створено. Тобто, друзі, ще раз, 1,5 гектара в Києві компанії, яка тільки створена та з уставним капіталом всього 200 гривень. Про Оленича можна розповідати багато. Він, мабуть, рекордсмен по схемам за всю історію КМДА. Ну, от, наприклад, 8 жовтня 2019 року Подільська районна прокуратура почала кримінальне розслідування шахрайської земельної схеми для будівництва ЖК в межах охоронної зони пам'ятки національного значення Кирилівська церква. Слідство з'ясувало, що співробітники очолюваного Петром Оленичем департаменту за попередньою змовою із забудовником підготували ряд проєктів рішень щодо передачі земельних ділянок по вулиці Петропавлівській, 22-24, під малоповерхову забудову ряду фізичних осіб, так чи інакше пов'язаних з відомим забудовником Дмитром Візельманом, на підставі підроблених документів.
У травні 2020 року структури екс-регіонала Андрія Веревського, власника компанії КДД Груп НВ, пов'язаної з міжнародною організованою злочинною групою, контрольованою російським кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем, в якій з 2009 року працював Оленич, отримали під забудову ділянку на метрологічній 7, яка є стратегічно важливим для повноцінного водопостачання Києва. В ході ряду махінацій, про які неодноразово писали журналісти, унікальна гідрогеологічна станція Феофанія перетворилася в звичайний будівельний майданчик загальною вартістю близько 18 мільйонів гривень. Ця історія триває вже багато років, але саме при Оленичу його колишній роботодавець зміг отримати ряд необхідних погоджень. 11 вересня 2020 року з матеріалів аудиту роботи Департаменту інформаційно-комунікаційних технологій КМДА від 2019 року стало відомо, що Петро Оленич в 2016-18 роках був причетний до схеми виведення 250 мільйонів гривень з бюджету Києва. Йдеться про програму «Електронна столиця». Бюджет цієї програми становив 80-44 мільйони гривень. Гроші були виведені на рахунки підконтрольних Оленичу підприємств. 22 вересня 2020 року на розгляд комісії Київради з питань містобудування, архітектури та землекористування надійшов звіт Департаменту землересурсів КМДА про стан виконання в першому півріччі 2020 року міської цільової програми використання та охорони земель Києва на 2019-2021 рік. Це саме та програма освоювання 1,5 мільярда гривень, про яку я розповідав раніше. Посилання дам в описі до цього відео. З документа виходить, що виконання програми, очолюваній Оленичем, департамент повністю провалив. Комунальна земля залишається незареєстрованою в реєстрі майнових прав. Не створений репозиторій кадастрових справ. Не розроблені плани земельно-господарського устрою окремих територій столиці. Не готовий черговий проєкт землеустрою щодо встановлення меж Києва. Не запрацювала автоматизована інфосистема обліку та управління земельними ресурсами громади тощо. При Оленичі гроші столичних платників податків явно продовжують освоюватися виключно заради освоєння. Дещо й так, що було неможливо взагалі оцінити ефективність цих вкладень. До кінця року таким чином планується витратити майже 250 мільйонів гривень. А тим часом Оленич буде набивати кишені, допомагаючи забудовникам з різних ОПГ Богдана, Вавриша, Татарова, Столара та Комарницького отримувати за безцінь київську землю. Скільки ще протримується на своєму місці потрібний тіньовим ділкам чиновник Оленич, залежить від волі міського голови та нових депутатів КМДА. Сподіваюсь, що недовго. Друзі, не забувайте підписуватись на канал та поширювати мої матеріали. Почистимо владні кабінети від корупціонерів та рішал разом. Далі буде. Всім пока.